Це власниця саду, 37-річна Інна Токарєва. 15 років жінка вирощує тюльпани. За цей час тут виросло близько 10 тисяч квіток. З 2015 року влаштовує оглядові екскурсії. Каже, на це рішення вплинули події на сході України. Це почалося в 2015 році, тобто ви пам'ятаєте всю ту ситуацію, коли всі в стресі, всі в кризі, всі в якомусь такому безнадії навіть, да, турботі. І мені просто захотілося якось це розвіяти, тобто показати, що люди, життя продовжується, що є краса, і не обов'язково за цією красою їхати там десь, не знаю, в Голландію, там в інші країни, не обов'язково мати гроші, там багато грошей для цього. Можна просто там подивитися, додолу, побачити навіть не тюльпан, кульбабку. І я просто почала запрошувати друзів, спочатку друзів, потім знайомих, якось всі підтягнулися. На першу веселку там біля 70 відвідувачів прийшло, мені здавалося, ого, яка купа, я не знала, що через 4 роки прийде 1000. Доглядати за квітами та проводити екскурсії допомагає подруга Інни, 34-річна Олена Косенчук. Я просто дивлюсь, що у Інни багато людей, тобто роботи тут багато. Вони живуть, в принципі, з мамою, і оце все перекопувати, саджати, це дуже важко навіть двом людям. Коли Інна почала якби так казати, що хочеться, щоб мені хтось би допомагав, ми, в принципі, якби по-дружньому приїжджали, я разік допомагала їй копати, там ту травичку якусь порвати, в цьому році Інна вже попросила, щоб їй допомагали з екскурсіями. Тюльпани ростуть на площі 300 квадратних метрів. Інна Токарєва розповіла про один з сортів – папуга. Тюльпани-папуги, вони досить незвичайні тим, що вони не тримають свою форму. Тобто ми звикли, що тюльпан – це там такий бокальчик, да, там все у нього чітко, ясно. А папуга не тримає форму, тому вона так і називається папуга, да, бо вона схожа на екзотичну якусь пташку більше, ніж на квітку. У них завжди дуже важкі пелюстки, і ці пелюстки вони можуть мати бахрому, якісь складочки, таке. І часто то папуга навіть змінює свій колір під час квітіння. Оцей, наприклад, червоний, він червоний, але коли він розквітає, він ще зелений, і він ще зеленим квітне, тобто він окрашується в червоні. А ось і перші відвідувачі. Вражає те, що таке захоплення у господині цього хазяйства. І я захоплююсь цим. Вона дуже велика молодець. І вона організувала цей доступ, вона ділиться цими емоціями позитивними з нами. І це дуже-дуже приємно. Прийшов подивитися на різнобарв'я тюльпанів 63-річний Микола Козлов. Дивиться враженнями. На перший погляд показав всі однакові. На перший погляд здається, що всі вони однакові. Але коли почали дивитися, вони всі такі різні. За ними потрібно доглядати, розбиратися в цьому. Я, як дилетант, звичайно, не можу це відразу охопити. Але коли дивився, я розумів, що це праця, це розуміння, це любов до квітів. Я дуже радий, що є такі люди у нас у місті. Екскурсії проводитимуться до 28 квітня. В майбутньому Інна Токарєва планує розбавити тюльпанову веселку трояндами. Має вже 35 кущів. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Телевізійні новини Миколаївщини.